Вітанчика, це випуск про їжу Галичини. Але ж перед тим, як ми почнемо їсти, давайте взагалі розберемось, що таке Галичина. Я взяв з собою карту, зараз будемо розбиратися. Так, маркер в тебе є? Є. Yes. Давай. Так, Тернопіль, Львівська область. Калуш, Франківськ, Луцьк. Ну, не впевнений. Броди, Радислів. Кагарлик. Броди, Кагарлик, це... Кагарлик, це вон... А, це, до речі, інша історія. Так, ну Івано-Франківськ точно воно. Так? Да? Точно. Не може рацювати. Слухай, друже, а може давай графікою зробимо? Не. Давай графіку. То якось соромно. Отже, Галичина – це історико-географічний регіон, який знаходиться на території сучасної України та Польщі. Якщо максимально спростити, то східна, тобто українська частина Галичини – це сьогоднішня Львівська, Тернопільська та Івано-Франківська області. І от саме їх ми сьогодні обговоримо. Точніше, спробуємо на смак. Ну що, тепер ви все знаєте? Одразу хочу попередити, що в цьому епізоді не буде складних екскурсів в кулінарне, гастрономічне минуле Галичини. Він буде про Галичину сучасну, про те, що їдять в регіоні саме сьогодні. Львова в цьому епізоді не буде, бо окремий випуск про Львів ви можете подивитися тут. А ми вирушаємо на Франківщину. Франківськ, ми їдемо? Але перед Франківськом ловіть анонс того, що буде в цьому випуску. Я готовий. Привіт, Галичина! Івано-Франківськ, Тернопіль, Коломия та інші. Агов, чим будете годувати? А ось чим. Сирники з кров'янкою та какао. Серйозно? Кухня загадкових бойків. Бойки щось знали, це точно. Найелітніший готель країни, де готують їжу у вигляді трипільських орнаментів, а ще фарширують гібіскус рожевим мусом з сібасу. Головна страва Коломиї, яка входить в топ-30 страв України, а ви її не знаєте. Макдональдс по Івано-Франківську, в якому майже безкоштовно годують 1000 гостей щодня. Перша піцерія Галичини, якій 40 років, і в якій обід коштує 61 гривню. Дослідницький центр галицької кухні, де бринза ферментується роками, а волові ребра томляться в печах по 14 годин. Пироги з лісовими шишками. Найпопулярніший заклад Тернополю, який щомісячно відвідує, знаєте, скільки відсотків від загального населення міста? 15%? Піца, яку треба різати секатором, і багато-багато іншого. Смачного перегляду. Let's go! Ну що ж, починаємо гастротур Галичиною з Франківська. Ну ось він, красунчик Івано-Франківськ. І чесно, він просто офігенний. Він із багатою історією, із прекрасною архітектурою, із затишний, що особливо цікаво, дуже сучасний. Відверто кажучи, я не звик очікувати від невеликих міст якоїсь мега-просунутості, бо зазвичай всі новації тяжіють до великих міст, поза як нам більше попиту, можливостей тощо. Але Франик в цьому плані унікум, і зараз я поясню чому. До речі, ми одразу знайшли собі реально класний готель, ось він отакий, і вирушили снідати. Ми в Urban Space 100, і це унікальне кафе. По-перше, воно унікальне тим, що на нього скинулося 100 небайдужих до міста інвесторів по 1000 доларів. По-друге, воно унікальне тим, що воно реально робить Івано-Франківськ краще. Тобто буквально робить, не просто своїм існуванням, а тим, що 80% прибутку Урбана йде на корисні міські проекти. За роки існування цього місця воно задонатило місту вже понад 6 мільйонів гривень. Отаке прекрасне міське кафе. Дуже гарні люди, дуже гарна їжа, величезні вітрини і кайфовий вид на місто. Уйма книг, мерчу, локальних смаколиків і все благодійне. А це таблички з іменами усіх інвесторів проекту. Уявіть, тут навіть є своя онлайн-радіостанція, яка транслює українську альтернативну музику, а також подкасти. А зараз нарешті кухня. Вона відкрита, компактна, ідеально чиста, з дуже чудовою командою, і всім цим вона прекрасна. А це Олена Жаботинська, бренд-шефиня та партнерка дуже крутої івано-франківської мережі 23 ресторани. Олена також соведуча кулінарного проєкту «Пекельна кухня» і просто неймовірно талановита шеф-кухарка. Я ходив на лекції Олени, коли тільки мріяв відкрити свій перший ресторан і розбирався, як в цьому бізнесі все влаштовано. І тому мені особливо приємно сьогодні тут бути. Олена зараз буде готувати нам сирник з кров'янкою, вареним буряком, какао, і це тільки початок. Холодний солений сирник з какао, вареним буряком та чілі і сиром? Ну, серйозно? Реально, якщо це буде смачно, я піду і буду віджиматися 20 разів. Окей, давайте Івано-Франківськ, покажіть нам галицьку кухню. Вам не здалося? В складі кров'янка з гречкою, варений буряк, сир, какао, кукурудзяний крохмаль, яйця, жирні вершки, пластівці чілі, коріандр, мікрогрін, фундук з трояндою та кунжутом, карамелізований буряк та сир лабне. Висипаємо в термомікс сир, кров'янку, варений буряк, яйця, вершки та всі наші сипучі, дрібку чілі зверху і міксуємо і знову міксуємо.
Якимось магічним чином отримуємо отаку лилово-сливову за кольором рідину і заливаємо її у форму. Далі в духовку. І невдовзі маємо ось такий результат. Відрізаємо шматок, вкладаємо на тарілку, зверху дві ложки лабне, карамелізовані буряки, рясно вкриваємо фундуком із трояндою, дещо цю мікрогріну і готово. Так, ну сирник з кров'янкою – це якась повна фігня. Я не думаю, що я буду віджиматись. Окей. Блін, смачно. Ну, це солоний сирник. Я взагалі не відчуваю какао. Я думаю, що какао – це такий хук для дітей. Типа, маленький мій, а з'їш сирничок з какао? Хочу. Єдине, що тут також і кров'янка. Тобто це дуже незвичайно, креативно і смачно. Взагалі, я дуже поважаю такі панківські експерименти з їжею, але я їх особливо поважаю, коли це не просто крута і креативна концепція. Коли ця крута і креативна концепція зроблена ще й смачною. А тут все вийшло. Олена Жаботинська дуже потужна. Ви знаєте, що взагалі-то я ресторатор, а це шоу веду просто для душі. І за кадром я часто спілкуюся зі своїми колегами-рестораторами і іншими власниками маленьких бізнесів про різні рішення для їх справи. І першим ділом я кажу їм, а тепер і вам, про Віза. Адже вони створили спеціальну картку для тих, у кого є власна справа. Це Віза Бізнес. Знижки на надважливі сервіси та технології, розділення власного бюджету та вашого підприємства. Навіть готівку можна зняти зразу з картки. А якщо оформити картку Віза Платінум Бізнес, то цілий відділ консьєржів буде допомагати вам у вирішенні ваших бізнес-питань як ваші асистенти. Тільки безкоштовно і без вигорання. Повний перелік можливостей з карткою Віза Бізнес у посиланні. А поки я відпочиваю від фізкультури і кров'янки з какао, ми їдемо цілих 5 хвилин на славнозвісний промприлад. І от саме ця джентрифікована фабрика і її керуюча компанія, на наш погляд, і є одним з найбільш важливих стимуляторів розвитку міста. Івано-Франківськ просто рісніє від крутих соціальних проєктів. І от знову ми прийшли в промприлад, де 1600 приватних інвесторів зібралися і зібрали всього нічого 16 мільйонів доларів на створення неймовірного кластера з освітніх проєктів, мистецьких проєктів, коворкінгів і, звісно, їстівних проєктів. І зараз ми вам це покажемо. Тисячі готових квадратних метрів сучасних робочих місць. Десятки тисяч ще будуються. Мистецтво, лекторії, можливість розвиватися і заробляти для молоді. А що вони роблять з їжею? Коли ми знімали восени 2022-го, тут ще добудовувався перший фудмаркет на заході України. І виглядав він так. А зараз його вже запущено і виглядає він так. Він суперстильний, він з купою смачних проєктів, він зроблений на рівні світових фудмаркетів. І це реально вражає. А поки маркет будувався, ми завітали в отаку вродливу, скажімо так, місцеву столовку Промфуд. Подивилися на цей Берлін, себто Івано-Франківськ, і всілися на вражаючій літній терасі. Просто гляньте, скільки молоді. І вони не їдуть з Франківська до столиці, вони навпаки їдуть зі столиці сюди. Після початку Великої війни сюди приїхало дуже багато моїх знайомих і дуже багато бізнесів. Взагалі, Івано-Франківщина стала четвертою областю в Україні за кількістю релокованих підприємств від харчування до IT. І це не просто так. Безпечно, затишно, сучасно, є екосистема для розвитку, цікава тусовка, коротко кажучи, все, що треба. Так нахвалив. Ладно, ходімо до їжі. Годують нас сьогодні солодким пирогом з соснової шишки. В складі – власне соснова шишка, джем з соснової шишки, цукор, борошно, какао, яйця, українська рікотта, карамель, ягідний соус, голубіка, смажений фундук. Спершу робимо тісто. Взбиваємо міксером яйця та цукор до звабливої пінки. Додаємо всередину джем з шишки і ретельно перемішуємо ложкою. Далі змішуємо борошно з какао і висипаємо у нашу яєчну шишкову рідину. Мішаємо ложкою і міксуємо міксером до однорідного стану. Тепер виливаємо у форму, ставимо в духову шафу і запікаємо 15 хвилин. Результат маємо отакий. Вилучаємо нашу запечену брунатну бруківку, розрізаємо і переходимо до подачі. Ложка ягідного соусу. І високоходожньо розтираємо її по тарілці. Далі викладаємо 5 гірок української рікотти. Прямо руками розриваємо пиріг і інсталюємо його на ягідно-сирній поверхні. Далі окропляємо цей какао-рельєф карамеллю, ну і, звісно, вишенька на торті. Точніше, шишка. Солодка шишка з прикарпатського лісу. А ще голубіка, смажений фундук, мікрогрін і солодкий соус. Ну як вам, Івано-Франківськ? Почнемо. Боже мій, яке звабливе.
Цей десерт – це така собі квінтесенція галицького лісу. Тут горіхи, шишечки, ягоди, джем, навіть зелень якась. Я зараз відчуваю себе якимось лісовим звірятком, якому дуже сильно підфартило. Це смачно. На смак це мені трошки нагадує, коли ти захворів, і мама тебе в школу не відправила і перенесла тобі найсмачніший чай з варенням і з печивом. І все це прям дуже смачно і просто, і якось по-рідному. До того ж, мені здається дуже крутим і правильним використання таких незвичайних, нерозповсюджених в побуті локальних інгредієнтів. Які тут плюси? По-перше, це атракціон для гостей, тому що це дуже дивно. По-друге, такі заклади, як Промприлад і шефи, які це готують, вони дають нове життя от таким автентичним, незвичайним продуктом. По-третє, вони дають заробіток для локальних виробників, маленьких, у якоїсь умовної бабулі, яка робить оце варення з шишок. Вони дають їм заробити грошей. І в-четвертих, це просто смачно. А які тут мінуси? Та нема тут ніяких мінусів. Це максимально круто. До речі, цю страву тепер подають тут, на фудмаркеті «Фудотека», в пекарні «Делікація». Обов'язково завітайте і скуштуйте. Якщо ти у світі техніки не йог і не маєш час шукати всюди, зайди хочеш на каталог, там розмаїття тварів буде. До речі, на сайті нова чорна тема, прикольно. А щоб вибрати товар найкращий, тисни жваво на параметри, відсортуй навіть за вагою, і не легший смартфон ти обери. І все супер. А можеш додати ще каталог? І не є каталог, так зручно обирати ноутбуки. І за вагою, і за іншими параметрами. І не тільки в Україні, а й в Польщі. Так, є каталог, працює в Польщі. Деталі у посиланні в описі. А від Франківська прекрасно-хіпстерського ми рухаємось до Франківська прекрасно-галицького, легендарний дім Мулярових, в якому 100 років тому мешкала талановита кулінарка Стефанія Мулярова. Сьогодні дім складається з двох закладів. По-перше, гуцульської кнайпи, наповненої сотнями автентичних артефактів і десятками рецептів. І по-друге, власне, ресторації Мулярових. Двоповерхового ресторану зі старовинними австро-угорськими п'єцами, колекцією галицької кераміки, витворами народного мистецтва, фотками колишніх мешканців будівлі, лавки з локальними фермерськими смаколиками, ну і головне – автентичними, рідкісними, унікальними рецептами галицьких страв, які ретельно збирав і відтворював шеф та власник ресторації Віталій Качкан. Власне, це не просто ресторан, а справжній профільний дослідницький центр. Якщо ви спитаєте у мене пораду про одне місце, яке вам варто відвідати для того, щоб зрозуміти, що таке галицька кухня, моя порада буде ресторація Мулярових у Івано-Франківську. Шеф і співвласник Віталій Качкан реально прочитав всі можливі книги по темі, відвідав всіх носіїв традицій і видав це у дуже енциклопедичному меню. І сьогодні він частинкою невеличкою своїх знань та смаків з нами поділиться. Сьогодні ми готуємо телятину томлену в печі з соусом з ферментованої бринзи і вурди на банощі з овочами, маринованими в солоді. Це замаринована цибуля, морква, селера, спаржева квасоля та пастернак. В маринаді два види гірчиці, ферментований солод, яблучний оцет, цукор та сіль. Зараз ми змащуємо пательню соняшниковою олією, викладаємо овочі і відправляємо запікатися в піч. Це запечене волове м'ясо, яке маринувалося в соляному розсолі з чебрецем, материнкою, перцем, цукром та гірчицею і готувалося 14 годин у печі. Ми розрізаємо його, змащуємо соусом із вершків та концентрованою м'ясною рідиною, що залишилося після запікання, і також направляємо в піч. Тепер готуємо сирний соус. Додаємо до вурди ферментовану 2 роки бринзу, вершки та перемішуємо. І також в піч. Тепер готуємо гарнір. Це вже знайомий вам по їжі Карпат банош, в який ми долучаємо молоко, бринзу і направляємо шляхом попередників. Піч закрита, температура 250 градусів, чекаємо. Тільки-но Віталій почав викладати зелень, як галицькі термальні процедури завершилися. Відчиняємо і на вихід. Запечений соус, овочі, м'ясо і нарешті кукурудзяна каша. Подивіться, яка вона пухнаста і зваблива. Обережно розміщуємо на листя салата овочі з печі, формуємо в металевому циліндрі банош, знімаємо периметр і наразі наше просто на очах розсипаючися м'ясо і насичений сирний соус. Готово. Дякую. Смачно. Дякую.
Боже, це настільки буржуазно виглядає, ніби зараз я знаходжуся десь у багатому французькому домі на сторінках у Мопассана. Прям вражає. Почнемо. Це смачно. Це смачно і дуже витончено. Ми нещодавно були в Карпатах, знімали карпатську кухню, яка знаходиться тут зовсім поряд. Продукти і інгредієнти майже ідентичні, але підходи зовсім різні, тому що в горах, в годині їзди звідси, мета приготування їжі абсолютно інша. Вона готується для того, щоб насититися енергією і цілий день працювати. Тут їжа більш панська, і у неї інша задача – насолоджуватися. І от хист до цієї насолоди у людей і у кухарів, відповідно, його він відчувається дуже сильно. І от все, ну, таке харизматичне за смаком. І от мені насправді дуже нагадує такі французькі підходи. Я вже про це сказав, але от, наприклад, цей соус до м'яса з витриманою ферментованою бринзою, він мені нагадує якісь дуже такі потужні, різкі, смачні сири з плісінню. І от, наприклад, тут кулеша, яку також ми куштували в горах, але через те, що тут теж ферментована бринза, вурда, воно має текстуру скрембла, і воно таке витончене за смаком. Якщо підбирати одне слово для того, щоб писати те, що у мене зараз на столі, це витончене. Я вважаю, що ресторація Мулярових – це абсолютний маст візит в регіоні. Це дуже інтелігентне, інтелектуальне, глибоке і розумне, і смачне місце. Отже, обов'язково завітайте сюди. Це було вражаюче. А тепер від Франківська інтелектуально-галицького ми робимо реверанс в бік Франківська народного. І зараз буде хітяра. Десятка. Коли я радився з підписниками про Франківськ, у мене просто кожен другий спитав, а десятку знімете? А будете в десятці? Що за така десятка, думаю? Виявилося, що це місцеве диво на кшталт садів Семіраміди. Закладу казна скільки років, у нього майже 20 тисяч зірочок в гуглі, і щодня його відвідує більше тисячі людей. Я теж хочу, щоб до мене в ресторани ходили стільки народу. В чому ж там секрет? Подивимось. Так, цікаво вже зі старту. Це, наприклад, гора з рюкзаків при вході. А далі отакий строкатий підвальчик, купа залів, всюди біток народу і всюди нишпорять офіціанти з нібито кілограмовими порціями їжі. Цілі родини, молодь тусовками. Оце двіжуха. Дякую вам. Це точно дерево. Це порція на трьох. Тільки на мене. Чілі. Це ще комбуча. Остренько. Таємниця розгадана. По-перше, це дуже смачно. Це просто смачний, соковитий, насичений, багатий на смак, з купою начинки, грибів, сиру, чілі, дерун. По-друге, його принесли, ну, хвилини за три. По-третє, він важить на вигляд грам 500. І в-четвертих, це коштує 140 гривень. Тобто, мій висновок такий. Десятка – це франківський Макдональдс. І тут все зрозуміло. Смачно, швидко, дешево, обільно. Це круто. Слухай, це найсмачніше, що я сьогодні їв. От тобі і фокус-покус. Це має коштувати тупо в два рази дорожче. Це 4. Це дуже смачно. У певної кількості аудиторії зараз виникне, напевно, питання, де я і чому не доїдаю свою їжу за Кацуріним. Так от, я у цей час отруївся десь по дорозі до Франківська і лежу в готелі, нудьгую. Ну, не в сенсі мені нічим зайнятися, а в сенсі, що мене нудить сильно, бо я отруївся. Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню з Панжест. Ну що, ми завершили з Франківськом і рванули в легендарну Коломию. Let's go! Година шляху, і ми на місці. І крокуємо у ресторан «Вілла Фамілія» за стравою, яка змінила гру. «Вілла Фамілія» – дуже затишний заклад. Це з відкритою кухнею, закрутками на полицях, якоюсь фуд-інфографікою. І ми тут не випадково. Ми тут, тому що саме в цій віллі, тобто ресторані, створили найкращу так звану начинку і виграли з неї кулінарний конкурс на найсмачнішу локальну страву, ініційований місцевою владою. До речі, Жека Клопотенка включив її в топ-30 головних страв України, щоб ви просто розуміли левел. І це, до речі, знову кукурудзяна крупа. Що ж з неї ще можна приготувати? Ну, поїхали.
Для того, щоб приготувати начинку, нам знадобиться цибуля, лаврушка, молоко, кукурудзяна крупа, вершкове масло, соняшникова олія і дров'яна піч. Спершу шаткуємо цибулю. За цим розігріваємо пательню. Додаємо соняшникову олію і цю цибулю смажимо до тріскою золотавого кольору. Паралельно в окремій каструлі топимо огрядний шмат вершкового масла. Боже, як це принадно виглядає та пахне. Наливаємо в масло молоко і чекаємо, поки закипить. Далі лавровий лист, сіль, перець і обсмажена брунатна цибуля. Тепер потрохи починаємо засипати кукурудзяну крупу і активно перемішувати вінчиком. Невдовзі маємо ось таку вершкову кукурудзяну ніжність. Далі застеляємо форму папером і наповнюємо її начинкою майже вщерть. І за цим у вогняне інфернальне нутро печі. 8 годин і готово. Тепер нарізаємо цей коломийський злиток золота на шматки, викладаємо на пательню, додаємо до нього добрий шмат томленої свинини і рясно поливаємо сметанковим соусом із куркумою, чесником та сушеними травами. І наостанок прикрашаємо мікрогріном. Дякую вам. Ласка, смачна. Дякую. Ну що, начинка? Перша без соусу. Це якийсь кукурудзяний хліб. Це дуже смачно. Мені це нагадує кускус. В Марокко люди люблять готувати кускус м'ясом в тажинах. Це такі глечики, які запікаються. От мені зараз це нагадує марокканський кускус в тажині. З соусом. Цей сметанковий соус а-ля український бішамель. Дуже класний і все це дуже соковите, не сухе, прям... Супер. Це одна з топових страв з кукурудзяної крупи, які ми тут куштували. Це прям нереально смачно. Взагалі для мене це приклад яскравої людської креативності, яка розквітає в умовах жорстких обмежень, в яких на цій землі мешкали наші пращури. От скільки страв можна вигадати з кукурудзяної крупи? Банш, кулеш, начинка. І всі вони такі різні і при цьому дуже схожі один на один. Це така сама історія, як з картоплею. Пюре, картопля смажена, картопля в мундірах, без мундірів. Власне, для мене всі ці гуцуль галицькі страви з кукурудзяної крупи – офігенна альтернатива кускусу, кіноа, вівсянці та іншим крупам. І я із задоволенням заберу це в свій побут і вам раджу це зробити. Це прям супер страва. Це 4. Це дуже смачно. Я заїхав за майже одужавшим Антоном у Франківськ, і ми полями, лісами і взагалі українськими красотами помчали куштувати файне місто Тернопіль. Зустрічай, Тернопільщина! Дорога у нас була довга, отже ми без зволікань понеслися їсти першу піцу на Галичині, яка з'явилася тут цілих 40 років тому. Ми в старій легендарній піцерії Тернополя. Всі мої тернопільські друзі кажуть, що вони тут спробували піцу вперше в житті. І казна скільки років, сюди стоять казна які черги, і це прям велика-велика міська легенда. Ось така невеличка зала з високою посадкою, тернопільськими пейзажами та будівлями на стінах, образами, важливими повідомленнями для гостей і настінним меню з 5 позицій. А це надзвичайно гостинна Любов Галама, яка працює тут з 1985 року. І можна сказати, за руку супроводжує цю легенду майже від народження і до сьогодні. Можна мені, будь ласка, стандартний набор? Піцу, бульйон, томатний сік. Заплатити мені не дають котики. Дякую вам дуже сильно. От є такі місця, в яких на тебе визивають альфу, коли ти хочеш зняти креветочки, як в Одесі. А є місця, в яких тебе пригощають і бажають тобі доброго здоров'ячка. Блін, це так приємно. Боже, я так люблю генделики, буфетики, столовки. От для мене, насправді, чим простіше, тим краще. Я ж звичайний бердянський хлопець, і мені завжди відкликаються такі речі. Отже, піца, бульйончик. Як же я люблю такі речі. Це мені нагадує київську Ярославу, в якій я постійно їм пиріжки та піцу. Насправді, це так дивно працює. Всі мої тернопільські друзі, які вже заробили гроші, побували в Італії, спробували класну, дорогу піцу на заквасці. Вони все одно повертаються сюди і кажуть, не дивлячись на те, що вони розуміють, що за там, 30 гривень ти там, з сильно якісних інгредієнтів їжу не зробиш, але вони просто люблять її. І це феномен того, як працюють сентиментальні людські серця. У мене працює от на 100% саме так, хоча я тут ніколи не був. Отак заходиш і одразу починаєш любити. Слухайте, це сукупно коштує 66 гривень, і за ці гроші ти отримуєш повноцінний обід і сік. Це круто. Мені тут було добре, аж іти не хочеться. Але треба, бо на черзі, ви не повірите, знову піца, але абсолютно інша.
Важлива заява. Для багатьох українців Галичина – то свята земля. Її навіть так і називають – Свята Галичина. Це один з небагатьох регіонів України, для мешканців якого традиції та спадщина – це не щось символічне і не порожній звук, це скарб. Галицьку кухню можна і треба глибоко досліджувати. Але цей епізод, як я казав на початку, не про це. Він про смачні і цікаві, на наш погляд, місця сучасної Східної Галичини. Отже, оскільки досліджень ви тут не знайдете, а вам може бути цікаво, ловіть, до прикладу, пораду. Канал «Наші Басаги», який показує українську кухню неймовірно класно, смачно і глибоко. Підписуйтесь на них. А зараз для контрасту ми вам покажемо інший заклад з піцею. Він дуже модний, новий, це італійський ресторан, в якому піцу готують за неаполітанською рецептурою. Тут тісто ферментується і взагалі все дуже-дуже люкс. Антіка. Ви подивіться, яке стильне сучасне італійське кафе. Воно точно пасувало б і Києву, і Варшаві, і Берліну. Простора світла зала, балкон, мінімалістичні дизайнерські меблі, концептуальні зали і навіть невеличкий гоночний автомобіль. А нам сюди, бо то є врата в бар та в кухню. Отже, піца. Нам знадобиться тісто, моцарелла, горгонзола, пармезан, вершковий соус та груша. Для початку беремо болванку з тіста, добряче обвалюємо її в семоліні і починаємо розминати, поступово утворюючи зростаючий від центру до країв кратер. Масаж закінчено. Тепер ми маємо розтягнути заготовку руками, не розірвавши тісто. Це виглядає отак. Все, форма готова. Переходимо до начинки. Спершу добра повна жменя моцарели по всій площі. Далі ніжна горгонзола шматочками. Зверху рясне зволоження вершковим соусом. От і весь кунштюк. Зараз піч. 2 хвилини і готово. Господи, тільки подивіться на цей запечений бочок. Ну хіба це законно? Тепер ультратоненько нашатковуємо грушу і висаджуємо її на горгонзольно-моцарельну поверхню, вкриваючи від і до. Далі поливання трюфельним медом, припорошення пармезаном і декорування листями настурції. Фініта. Ми не просили, але нас і не питали. Це бонус від шефа. Домашня, щойно приготована паста в голівці пармезана з гуанчеллою. Це сиров ялина свиняча щока. Оу є! Уф, це виглядало гарно. Наскільки домашня паста одразу виграє магазинною? А тут саме домашня паста. Смачно, вершково, ніжно, вуджено. Мені подобається. Власне, а як це може не подобатися? В антіки дуже прикольно подають піцу з ножицями. Вона не розрізана, і ти сам обираєш шматок і калібр цього шматка, який ти хочеш. Так. Опа. Я, до речі, таке бачу вперше. Є. Яка запашна. Боже, все тече, трохи скоринка, щоб хромтіло. Я зазвичай замовляю собі таку більш хлопську піцу з ковбаскою, з чілі, щось на кшталт д'ябло. Це для мене занадто делікатно, оця вся медова сирна історія. Але я дуже добре розумію, чому люди від цього тащаться. Тому що, по-перше, це делікатний і дуже контрастний смак. І мозок просто шаленіє від цієї солено-гіркої горгонзоли, яка відгонить цвіллю, від хрусткої скоринки, від вершковості моцарели, солоності пармезана, від свіжості груші і такої приторної занадто потужної солодкості меда і ще й цього незабутнього аромату трюфеля. Тобто, прикиньте, це все в одному місці. Тобто, для мозка це просто такий землетрус. І це завжди дуже круто працює, і це завжди дуже потужно вражає. Отже, класна піца, класний прикол з ножицями. Ми куштували піцу вуличну, простеньку, стареньку, і то було смачно. І ця піца – це теж смачно. Це просто два різних види кайфа. Мені подобається. Любі друзі, зараз у вас є можливість виграти новенький 15-й iPhone, а також суттєво допомогти країні. Минулий раз ми з вами зібрали 1,6 мільйона гривень, за які купили 77 дронів FPV для підрозділу Shadow. І хочу вам сказати, що це була вкрай ефективна інвестиція, бо за ці 1,6 мільйона гривень хлопці знищили ворожої техніки на десятки мільйонів гривень. Чого вартує тільки одна російська САУ, яку дуже ефектно знищили з вашого FPV-дрона? А зараз ми збираємо 1 мільйон гривень на 50 FPV-дронів
для артилерійського дивізіону 66-ї бригади, в якій служить Руслан Буряк, наш бляхер, з яким ми знайомили вас в епізоді «Їжа Дніпра». Так от, серед усіх, хто задонатить 200 та більше гривень, ми розіграємо новенький 15-й айфон від наших партнерів та друзів Comfy. Тому що Comfy number one, і вони суттєво допомагають війську. Ви можете задонатити 200 та більше гривень неодноразово, і кожен раз це буде додатковий шанс для вас виграти телефон. Власне, вигравайте 15-й айфон та допомагайте ЗСУ. А ми крокуємо Тернополем далі і прямуємо ми до ресторану, без якого файне місто і уявити не можна. Власне, він так і називається – «Файне місто». Це просто величезний, мегапопулярний народний заклад, якому вже перевалило за десяток років. Це щось, ну, дуже схоже, по суті, на десятку з Франківська. Купа місця, купа залів, купа людей, проста і дуже недорога їжа. А зараз трохи математики. Рахуємо разом. В Тернополі мешкає 200 тисяч людей. В цей заклад на день приходять 1000 людей. Тобто 30 тисяч людей на місяць. Любі друзі, скільки це відсотків від загальної кількості мешканців Тернополя? 15%? Правильно, це 15%. Тобто, що ми маємо? В цей ресторан приходить 15% від загальної кількості мешканців міста щомісячно. Це справді народний ресторан. А тепер на кухню. Для того, щоб обслуговувати таку кількість людей, потрібна величезна кухня. Подивіться, це не просто кухня ресторану, це реальна фабрика. Готуємо пательню з куркою. Це головна страва закладу, яка продається тоннами і не міняється з відкриття. В складі – смажена курка, майонез, зажарка з цибулі та моркви, печена картопля, сир, соус а-ля Цезар та салат із капусти. Нарізаємо смажену курку, переміщаємо в глибокий посуд, додаємо пасіровку, мазік та перемішуємо. Далі смажимо попередньо запечену картоплю у фритюрі, а потім замішуємо із соусом. Картопля на пательню, курка на картоплю, сир на курку і в пароконвектомат на 10 хвилин. І готово. Викладаємо по сусідству салат із капустою, припорошуємо кропом, страву завершено. Яка краса! Добра пательня смаженої курки зі смаженою картоплею. Що ще треба для щастя? Я вам скажу, що. Щоб ще зверху була запечена скаринка з сиру. 10 хвилин, 129 гривень і реально пів кілограма їжі. Тобто ця порція настільки велика, що її можна брати на двох. 129 гривень розділити на 20 скільки буде? Це 64,5 гривні. Отже, уявіть, щоб поїсти тут, вам треба 64,5 гривні, ну і плюс чайові. Таких щедрих порцій, таких низьких цін, як на Галичині, я ще не бачив ніде в Україні. А на черзі у нас заклад великого тернопільського мрійника та затійника Михайла Грусуляка. Ми не знаємо, чим надихався в будівництві своїх ресторанів Грусуляк, чи то Гауді, чи то Кундертвасером, але він проєктує, ну, дуже незвичайні казкові конструкції. Якщо ви були в Буковелі в Грибовій хаті, то розумієте, про що я, бо це теж його. Дивіться. Отака хвилеподібна будівля із іклами, мостами, нібито рибною лускою, вікнами небачених форм, якимись стімпанк-механізмами, залізним мужиком в панамі, ванно-фонтанним млином. Ну ви зрозуміли підхід, так? Тепер всередину. Отже, це музейна ресторація «Старий млин». По-перше, це реально до 1939-го був старий паровий млин. Ну а все, що тут є, не перечислити. Казна скільки поверхів, на кожному свій субмузей, своя концепція, своя колекція. Розписні тарілки, козацькі люльки, рушники, ложки, звісно, вишиванки. Тут навіть є благословення папи Римського. Також пан Грусуляк полюбляє рекорди. У цього ресторану вони є і неабиякі. Найбільший об'єм ухи в одному казані. Найдовший торт-вишиванка. Найдовша ковбаса України. Слухай, цікаво, що про це сказав би Фрейд, да? Спробуємо ж її. Погуляли, а тепер готувати. І готуємо ми печеню, яка складається з двох блоків інгредієнтів. Блок 1 – власне печеня. Свинина, картопля, перець, цибуля, буряк, петрушка, сушена груша, морква, томати, сметана копчена, сметана звичайна, часник, хліб перемелений, сушені крихти хліба, сушений базилік, коріандр мелений, аджика грузинська, лаврушка, перець духмяний, цукор, сіль, олія нерафінована. Фух. От їж ти страву в ресторані і не знаєш, що в ній 500 інгредієнтів. Блок 2. Тісто. Тут просто. Борошно, молоко, олія, дріжджі, сіль. Почнемо з тіста. Трохи нагріваємо молоко з дріжджями, сіллю та олією. Виливаємо у миску, засипаємо борошно, замішуємо, замішуємо, ще замішуємо. І отримуємо тісто, яке накривається і вирушає на відпочинок. Next step. Нагріваємо пательню, зволожуємо олією і смажимо свинину. Робимо її релокейт в каструлю, додаємо лаврушку та перець, заливаємо водою, засипаємо сіллю і залишаємо на комфорті.
Тим часом на змащеній пательні обсмажуємо дрібну картоплю. Картопля тріщить, блищить, катається. Клас! Обсмажили і висипаємо в каструлю до свинин. За цим обсмажуємо моркву. Також відправляємо в каструлю. Тепер обсмажуємо перець і його за попередниками в каструлю. Цибуля – те саме. Схоже, тут є якась система. Цікаво. Ложка квасолі в каструлю, ще ложка. Перемішуємо. Отак це все виглядає. Продовжуємо цю галицьку одіссею. Заливаємо слайси буряка олією, рясно солимо, долучаємо сушені груші. Так, це щось дуже загадкове. Перемішуємо. Томатні кубики засипаються спеціями, слайсами чеснику, сушеним різнотрав'ям, крихтами сушеного хлібу, сіллю. Також додаємо загадковий червоний соус, сметану і, боже, поможи, міксуємо блендером. Якась дуже приманлива історія. Така дуже насичена сметанкова заправка для салата. Вона гостра і хрустка. Прикол. Власне, оце сметанкове тернопільське кулінарне надбання у каструлю до м'яс картоплів. Перемішуємо. І тепер у горщик. М'ясо, картоплю, овочі. Тут якась логіка викладання є. Зверху соус із недр каструлі і в палаючу піч. Отак от, поближче до полум'ю. Після печі додаємо ще й сметану, а зверху вкриваємо слайсами буряків, які тим часом, щоб ви розуміли, готувалися в сувіді. Тепер зелень. Блін, гарно. Ну це ж все, кінець, я сподіваюсь. Так, а це що за новини? Горщик вкривається тістом, вкривається, ретельно заліплюється і відправляється назад у піч в обійми ватри. Підпікається, розвертається, надувається. Все. Печеня заліплена тістом. Пекельна печеня. Класно. А це що за рідина? Самогон. А, все нормально, не отруюсь. Ой, яка гарна. Боже мій, який інтимний процес. Я нібито роздягаю цю печеню. Так, і що там за бурячками? А там все дуже добре. Яка запашна, аромат підгорівшого хлібчика. Я його обожнюю. Це мега потужна галицька печеня, яка тут. Чогось називається печеня. Вона нереально ніжна просто. Смак прям феноменальний. Вона дуже багата на спеції, дуже сметанкова. Ну і от головне, неймовірно ніжне м'ясо. Я прям навіть не часто такі печені куштував. Офігеть. Спрацьована на ура. Вона і варена, і смажена, і запечена в п'єці, і загерметизована хлібом. От я ніколи в житті таке не приготую вдома, тому що це 3 години і купа рухів. На мій погляд, ресторани, вони, зокрема, саме для того і існують, щоб робити за вас те, що ви ніколи не зробите вдома самостійно. І, до речі, я от ніколи в житті не розумів ресторанів, які декларують, що вони готують домашню кухню. Тобто, навіщо мені виходити з дома, іти в ресторан, щоб мені там готували домашню кухню? Я ж тільки що спеціально пішов звідти. Я вважаю, що ресторани мають готувати те, що може здивувати. Отже, не відкривайте ресторанів з домашньою кухнею, відкривайте ресторани, які дивують. Старий млин мене здивував. Дивіться, я тут не тільки через цю страву, а для того, щоб адвокаційно захищати ресторани, які готують домашню кухню. Бо я цільова, насправді, цих ресторанів. В мене нема, дуже часто нема змоги чи часу приготувати, чи я в студії знаходжусь, де в мене нема взагалі нічого. Там телефонуєш, тобі привозять там гречку з котлеткою чи ще щось. І це нормально. Ну, тобто, я не хочу їсти пасту кожного довбого дня. Я хочу щось зрозуміло для себе. Слухай, доставка домашньої кухні? Зрозуміло. Ресторани? Ні. Це галицьке відмінно. До речі, скільки це? 4? Ну, те, що ти, це 4, це 100%, це прямо може тягнути на 5. Я взагалі обожнюю страви з дров'яних П'єців. П'єців. Чому саме борщ у Клопотєнка для мене особисто він найкращий? Тому що Євген готує його в печі. І є оці, знаєш, типу, нотки диму, і мені дуже подобається. І тут так само. Бо це піч. Ну, мені дуже смачно. Тобто, заради цього варто приїхати в цей ресторан. Я б стопудово повернувся на цю страву. А ми вирушаємо назад у Івано-Франківську область в село Старий Мізунь, щоб показати вам кухню бойків.
Коли пересічний український турист на кшталт мене вирушає на захід України, на Галичину, в Карпати, він зазвичай знає, що тут мешкають, ну хто, українці, євреї, вірмени, поляки. Знаємо про Гуцульщину та гуцулів. Але це ж не всі місцеві етноси. До прикладу, на Галичині мешкають, окрім інших, також бойки та лемки. Бойки – це українська етнічна група, що населяє оцю частину Карпат. Від річок Лімниця і Тересва на сході до річок Уж і Сян на заході. Бойківщина межує з Лемківщиною і, власне, з Гуцульщиною. Культура бойків налічує багато сторіч і має купу притаманних тільки їм особливостей. І, звісно, свою кухню. Це Дервайв-кут – приватна садиба, де можна і жити, і їсти, і навколишньою природою надихатись. Але ми будемо тільки їсти. Ми приїхали в гості до пані Оксани Клебен, яка є представницею бойків, українського етносу, який мешкає на території Галичини та Закарпаття. І сьогодні Оксана буде нам готувати бойківську кухню. Пішли, будь ласка. Для початку готуємо бойківську маченку з білих грибів. А маченка – то є суп. Варимо цілі білі гриби. Цілі білі. Витягаємо їх, ріжемо шматочками і кидаємо назад у відвар. Паралельно на смальці робимо зажарку цибулі і, що неочікувано, додаємо до неї борошно та замішуємо разом. А за цим зміст пательні переміщаємо в юшку і спільно це варимо на великому вогні, поки юшка не обвариться і не загустіє. Тепер шаткуємо кріп, давимо та ріжемо часник і додаємо це у маченку. Тепер чорний перець і переходимо до другої страви, поки ця вариться. Робимо паленички з капустою. Спершу тісто. Борошно, вода, сіль. Як на вареники. Перемішали, замісили, а тепер відриваємо невеличкі шматки і ліпимо такі собі крихітні млинчики, які тут називають паленички. А потім просто варимо їх у воді. А тепер капуста підбивана. Власне, це квашена капуста. А це вона вже попередньо відварена і смажиться на смальці разом із пшоном, цибулею та сметаною. Тепер додаємо до нашої підбиваної капусти паланички, обсмажуємо разом і несемо перекладати у тарілку. Ах, так, забув, нам ще треба зварити бульбу, бо у неї тут є певна таємнича функція. Готово, бульбу в тарілку, маченку в тарілку, паланички в тарілку. Бойківський обід. Бойки замість хліба завжди використовують варену картоплю. Так, паланички. Це щось схоже на італійські ньокки, тільки іншої форми, бо не ліниві варенички. Тісто. Взагалі це такі маленькі піцечки з тушкованою капустою. Я зрозумів, як це їсти. Бачите? Піца. Кисла, гостра за рахунок чорного перчику. Бойківська піца невеликого розміру. Взагалі це фантастика. Я зараз в гостях у бойків, які є нащадками білих хорватів в Україні, в Галичині, їм страву, яка явно має австрійський вплив. Ну, от дивіться на цю тушену капусту. Це мене так дивує, так вражає, бо в нашому житті все настільки сильно перемішалося, і розплутувати цей клубок – величезний кайф. А розплутається він саме протягом от таких от гастрономічних та й взагалі просто подорожей. Так, ого, який густий, господи. Так, його треба розмішати, бо він вже почав застигати, як холодець. І бойківським хлібом закусуємо. Клас, це дуже смачна чергова варіація на грибовий суп. До речі, от скільки я подорожую українськими лісами, селами, от стільки я зустрічаю видів страв з грибів, і вони всі чимось схожі, але абсолютно різні. І для мене, бердянського пацана, гриби – це ну нереальна дорогоцінність, коштовність, тому що в дитинстві у мене грибів не було. Риба була, грибів не було. Це також величезний кайф таких подорожей, тому що кожен може знайти для себе якісь неймовірні скарби. Як от я кожного разу знаходжу їх в грибах. Отже, подорожуйте Україною, куштуйте Україну. Просто нічого не говоримо. Блін, як це смачно. Слухайте, ну бойки щось знали, це точно. Це дуже смачно. Були б мене вуса таким, знаєш, подовгіше, я б так от. А зараз для максимального контрасту, після маленького чарівного бойківського села, ми хочемо продемонструвати вам паралельний всесвіт, що знаходиться на Львівщині. 2 години з гаком на автівці от сюди. You are welcome. Ми приїхали в Едем. Це скромний невеличкий готель площею 150 гектарів. Я таких угідь на власні очі не бачив ніколи в житті. Це реально український Версаль. Але слова в цьому випадку ніщо. Просто подивіться на це.
Едем – це абсолютно неозорий комплекс, який займає собою все видноколо. Розкішний готель, палаци, галереї, медичний центр, прекрасні озера, буйні ліси, будівлі на воді, поля з експозиціями сучасної української скульптури, навіть озера з скульптурними інсталяціями. Краєвиди, від яких просто тихенько затумовуєш подих, бо від них майже починається синдром Стендаля. Ах, так, тут гектари виноградників, бо, звісно, своя виноробня. Геометричні парки, дивокуваті дерева, схожі на сингапурські електростанції. Величезний гудзик і навіть залізний спортмужик пера прекрасного Костянтина Синицького. А тепер у мене питання. Якщо люди змогли побудувати все це, яку ж їжу вони тут готують? Отже, йдемо всередину. Ну тут все сильно по-заможньому. Килими, живопис, люстри, скульптури, свічі, бюсти, тисячі залів. Реально можна заблукати. Але давайте поговоримо про їжу. Ви, напевно, очікували чогось іншого, але Мішу Медічі зараз будуть годувати не якоюсь вишуканою дичиною, а здоровою їжею. Зараз ми вирушимо до ресторану «Панорама», підхід до створення їжі, в якому ґрунтується на наукових дослідженнях, лабораторних аналізах продуктів. Мета – створювати якомога більш здорову та корисну їжу з продуктів з найбільшим енергетичним потенціалом. Спробуємо. Це ресторан «Панорама», і за цей вид і величезне вікно тут вже хочеться оселитися. А це Христина Федочинська, шеф-кухарка «Едему». В ресторані «Панорама» метою Христини є індивідуально сформувати меню за вказівками лікаря для кожного клієнта медичного центру. Але при цьому зробити це так, щоб мега-здорова їжа ще й була цікавою, смачною і креативною. Що ж, подивимось, як це. Ми на кухні «Панорами», і зараз буде перформанс. Уявіть собі, тут немає сталого меню, а нові страви готують кожен день під кожного гостя окремо. І страву, яку будуть зараз готувати для нас, вигадали годину тому. Це фарширований гібіскус, і страва називається «Зоряна ніч». Готуємо фарширований гібіскус «Зоряна ніч». В складі гібіскуси з власної ферми, рожевий мус з дикого сібасу та буряку, зелений мус з дикого сібасу зі шпінатом, патісони з власної ферми, а це каєнський перець, імбир, лімонграс, куркума, антиоксиданти, тім'ян, розмарин, кріп, норі, замінник солі і фаршировані квітки в паровій бані. Христина зачищає квітки гібіскуса і замочує їх у воді. І за цим викладає на папір. Боже, як це гарно! Далі відкриває наш зелений мус і наш рожевий мус і починає начиняти мусом квіти. Рожевим рожеві, зеленим білі. Кожна ювелірно обережно завертається і вкладається до лілиць. Коли фаршування завершено, дно термомікса вкривається шаром корисних спецій та трав, а на них викладаються наші квіткові голубці для первинної теплової обробки. Тим часом ми нарізаємо патісони і переходимо до подачі. І це не фінал, а тільки початок, бо Христина не просто викладає подачі, а малює їх. Темно-зелене – це шпинатний соус, світло-зелене – базилік та кедр. Вони у Христини утворюють траву. Далі базилікові краплі, а жовтий – це у нас соус куркуми. Далі квітки кропу, листя коноплі, фіолетово то амарант, квітки календули та протулак. Звісно, це все їстівне і корисне. Тепер з'являються зорі з куркуми, планети з моркви, бурякові метеорити і білий зірковий пил з селери. Нота бене, кожен інгредієнт вирощений тут, в Едемі. Під землею у нас розташовуються патісони, а на них фаршировані рибою гібіскуси. Ну і фіналізується полотно дрібкою з покуси у вигляді ікри щуки. Українські коноплі зверху і все, готово. Так, фантастика. От вам і здорове харчування, пані та панове. Зоряне небо. Полюбуйтеся. Я тут настільки в розриві, що попросив приготувати мені ще щось. І зараз буде страва данина трипільській культурі в Україні. Ця страва складатиметься з трипільських символів і називається вона «Неможливо творити майбутнє, не знаючи минулого». Давайте просто насолоджуватися цим видовищем без мого бубніння. Свята мати. Тепер трошки пояснень. Жовте – то спіраль часу, колоски – символ пшениці, білі і зелені візерунки – символи незламності, бурячкове – то символи птахів. А оптічні округлі форми, за словами Христини, в принципі дуже близькі трипільцям. По центру у нас цукіні з корнеплодами всередині і бутоньєрка з їстівних квітів. Все. Браво, шеф. Такого ми ще не бачили ніколи. Ще раз зробиться, будь ласка. Так, а як вона була складена? Та з руху просто такого, Міш. Я готовий. Дякую вам, Христина. У мене сьогодні побачення з мистецтвом.
Я зараз відчуваю себе трошечки Геростратом. Це якщо що чувак, який зруйнував храм Артеміди. Тому що мені треба якось це також зруйнувати. Але перед тим, як я почну руйнувати храм, треба зробити отак. Це пісочний годинник, який ставиться на стіл всім гостям, для того, щоб вони поїли не швидше, ніж пісок збіжить донизу. А це 16 хвилин. Тому що так корисно. Тисяча чортів. Складно оцінювати смак, коли ти їш мистецтво. Перше і головне – це смачно. І це зараз передбачуване, але одночасно трохи дивно, тому що дуже здорове харчування, воно на моєму досвіді, зазвичай, ну, не суперсмачне. Я, наприклад, якось був на Балі, на панчакарні, і ти там весь час проходиш якісь процедури, якісь ретріти, і там дуже здорове харчування. Блін, через два дні хочеться збігти і просто з'їсти бургер. А тут от все це перетворює здорове харчування на суперентертеймент і на супервираження. Але що ще важливо, це дійсно смачно, тому що інгредієнти фантастичні. Оце на смак як такий паштет із риби, з ікрою і смачними овочами. Дуже ніжно і дуже смачно. Дуже ефектно і круто. І я прям відчуваю, як я стаю трошечки здоровішим. Антон. Доєднися до мене. Значить, зараз буде коштувати ваш кандидат від простих людей. Так би мовити, пролетаріат прийшов, бо тут ця естетика. Люди, які їдять гречку, зазвичай, зараз вам скажуть, наскільки це смачно. Ну, давайте так. Це, звичайно, не бургер. Але в цілому, я думаю, що 4-5 днів я б на такій баланді витримав. Але якщо б мені сказали, що я буду сильно здоровіше, то може навіть і тиждень би протримався. Ні, насправді, ну, це нормально. Це непогано. Серйозно, так? Да, да. Не більше? Ну, можна ще одну тоді. Тобто, мені здається, ти зараз намагаєшся відіграти роль і применшуєш. Ні, ну це правда, ну, це 4 для мене. 4 – це дуже смачно у нас все стає. А, 3. Вибач, да. 3 – це смачно. 3. Ну, ти, типу, нормально, це ок. Ок – це 2. Дивись, коли, але ти коли розумієш, що в тебе у роті квітка, і вона, типу, ок. Ну, це ж досягнення. Давай спробуємо це. Це взагалі сираєтчаська історія. І тут немає жодної, ніякої термічної обробки, нічого не пройшло. Це цукіні та карні плоди. Давай розріжемо їх. А можна пальцем чи що так просто? Я зовсім не сираєт. А це прям, ну, це прям сираєтчаська історія. І дуже корисна. Я прям відчуваю, що воно на запах дуже корисна. О, ні, ну це... Мені щось нагадало трошки хіяше, да? Є таке? Є, схоже на водорослі. Але це, ну, це смачно. Моя історія більше перша, але ця свіжа, легка, така літня. Мені здається, що вся ця історія, вона про те, на що ти готов піти заради свого здоров'я. Я реально намагаюся там більшість часу харчуватися якомога здоровіше, реально. Позавчорашній бургер це не рахується, це було просто емоційне рішення. До речі, а Едем же – це, по суті, один з напрямків – це лікарня. Тобто, по факту, це лікарняна їжа. Ти можеш собі уявити, що ти зазвичай їв в лікарні? Чувак, це гречу, я ж тобі кажу. І турешечку? Ну, та там, ні, там, та ні, ну це було, я ж говорю, на третій день хотілося просто дивитися Савелія Ліпкіна, тому що це був єдиний варіант подивитися на нормальну їжу. Да. Кинь, тобто, якщо це сприймати як умовну їжу, у лікарні чи їжа на ретріті, яка абсолютно здорова, і вона робить тебе реально сильнішим і кращим, то це взагалі топ. Це, знаєш, типу той варіант, коли тебе кладуть умовно на лікування, а ти ще для себе гастрономічні якісь відкриття робиш. Це офігенний експеріенс. А наостанок ми спитали у Христини, так який же секрет класного харчування? Це, напевно ж, дуже складно. Краще споживати їжу як ліки, ніж ліки як їжу. Їсти треба все помірно, збалансовано. Єдиний нюанс – мінус цукор. Все. Все решта можна. Трішечки вина, багато спецій, прянощів, м'яса правильного, рибки, побільше овочів і зелені. Ну що, епізод «Їжа Галичини» завершений. І, звісно, він не повний, тому що ми не показували вам Львів. Але ми... Ти знімав Львів, і ви можете подивитися його... Отут посилці. А загалом, що я хочу вам сказати про Галичину? По-перше, ми хочемо сказати. Я зараз скажу. Власне, що я вам хочу сказати про Галичину? Ми хочемо сказати про Галичину. Коли ми будемо з тобою хором говорити, тоді це буде ми. Ти ж знаєш, в чому жарт?
А, мені не треба зупинятись? Тобі потрібно сказати, вибач, ми хочемо сказати про галичину. Ти ж не зрозумів шутку? А давай, це історія, давай ми хором скажемо. Це ж мєм. Бля, ну це мєм звісний, ти не маєш? Окей, тоді скажеш просто, ой, вибач, ми. Власне, що я вам хочу сказати про галичину? Ми хочемо сказати про галичину. Вибач. Що ми хочемо вам сказати про галичину? Дякую. По-перше, тут дуже смачно. По-друге, галичина – це реально колиска української культури. І це відчувається скрізь. І по-третє, ти ж хотів сказати третє, дуже дешево. Тут неймовірно низькі ціни. Тут справді дуже дешево. У мене грошей багато не було, але вони залишились. Хочете кайфанути, пізнати Україну, дуже смачно їсти і майже нічого не витратити? Вам сюди. Файних вам пригод, їжі, подорожей і дослідження нашої прекрасної країни.